Привіт! Нещодавно пройшло написання пробного ЗНО з української мови. Мені вдалось поспілкуватись з декількома старшокласниками та викладачкою української мови та літератури, які розкажуть вам про свої враження. Чесно кажучи, я думала, що буде трошки складніше, тому що я взагалі задоволена своїм результатом. Але якщо порівнювати пробне ЗНО, яке я бачила минулих років, то мені здається, що воно було, може, навіть трошки складніше. А текст був такий досить дивний. Нормально в целом. У нас после пробного написания мы потом очень много общались с одноклассниками, и все пишут: «Боже, какой кошмар, стихи просто завалил». Я не очень переживала, потому что мы на курсах уже делали срезы знаний, поэтому это нормально, но когда ты приходишь и видишь, как все переживают, и вообще такой напряг очень жесткий, то это, конечно, печально. Написание пробного ЗНО допомогло тебе впевнитись в силах? Чи навпаки? Воно дало змогу мені зрозуміти, як треба правильно розподілити час, на яке завдання, що який час відводити, ну і взагалі, як це все проходить, коли ти туди з документами, тобто з усім цим процесом приходиш і як це все відбувається. Так, звичайно, мені допомогло, і це дало мені деякі підказки, що мені треба ще повторити, чого я ще не досить добре знаю. Я б не сказала, що впевненості це взагалі мені принесло, але я більше бачу свою картину і розумію, що мені потрібно вивчити, що мені потрібно повторити взагалі. Чи вистачило тобі часу на написання? Так, я насправді тест написала за годину, то в мене ще залишилось 2 години, і я думаю, що це досить чудово. Так, я його написав дуже швидко. Потім просто сидів, дивився на цих людей. От почти скільки нам давали? 3 часа, мабуть, і почти всі ці 3 часа я сиділа і діла. Тому що я думаю, що на реальному ЗНО я не буду спішити, буду вдумуватися, що я пишу, тому хотіла подивитися, буде ли мені достатньо всього цього часу, і так, вполне все добре. Да, и причем еще там час остался или полчаса, потому что я еще твір писала на чернецці спочатку, а потім переписувала на бланк. Як ти готуєшся до ЗНО? Ходжу на курси до ЗНО UA. Так, вдома ще роблю тести, трошки повторюю все. Ходжу ось на курси, потім до репетитора ходжу на математику. Дома намагаюся щось робити, але я дуже ледащий. Дома, звісно, прохожу тести в інтернеті, але в основному це ЗНО UA, тому що ми тут і тести проходимо, і срізи знань пишемо, всі маленькі аспекти, якісь деталі ми ізучаємо, тому дуже допомагає. А далі викладачка з української мови та літератури розкаже нам про власні враження зі складання пробного ЗНО. В принципі, самі завдання мені нормальні. Дуже часто вони на фактаж, а не на подумати, тобто не на розвиток якихось там логічних і комунікативних здібностей. Мені завжди сама атмосфера ЗНО дуже стресова, особливо коли приходять з металошукачем, тому що всі і так стурбовані, і тут ще металошукач. Порада старшокласникам перед складанням ЗНО. Один день взагалі нічого не робити, просто зайнятися чимось приємним, погуляти з друзями, відпочити, розвантажити голову. Це потрібно для того, щоб можна було нормально спати, тому що якщо повторювати за тиждень, не відходити від книжки, то мозок налаштовується на роботу і заснути просто нереально. І дуже часто люди прокидаються від того, що їм сниться, Леся Українка у вогнях. Чи можна добре скласти ЗНО, якщо не готуватись конкретно до цих тестів, а просто вчити українську мову? Якщо людина не готується конкретно до тестів, але просто вчить українську мову, і це, ми зараз не говоримо про середньостатистичного учня, а про там якусь мега-мега зірочку, звісно, вона складе. Але такі мега-мега зірочки, особливо з предмету українська мова, це одиниці, тому тут буде нереально, тому що все ж таки треба оцей останній рік повторювати і проходити багато тестів, щоб набити руку, бо на ЗНО 5 хвилин на одне завдання – це ненормально, тобто там треба за одну хвилину встигнути зробити одне завдання практично. Про особливості ЗНО в цьому році. Поки що реально ЗНО ми ще не бачили, але по пробному ЗНО видно, що зберігається, в принципі, тенденція комплексні завдання з літератури, в цьому їх суть. Раніше могли бути завдання типу «Обведіть назву твору, з якого взяти цей персонаж». Там
був, наприклад, Мартин Боруля, це буде дуже примітивний приклад Мартин Борулі, наприклад, Націєвський, і звідки він, і варіанти назви твору там з Мартина Борулі можна було обвести. Цього року таке завдання теж було, але більшість все ж таки комплексні. Щоб їх зробити, треба згадати, з якого твору цей персонаж, до якого там стилю, напряму належить цей твір, і тільки тоді ви можете заробити один бал. А от з української мови, як на мене, трошки ускладнюється завдання все ж таки, тому що з'являються комплексні завдання так само. Наприклад, на 11-те завдання цього року, там про завдання про звуки, потрібно було пригадати звукову вартість джи-дз, потрібно було пригадати, що м'який д і твердий д – це зовсім різні звуки, потрібно було пригадати спрощення і асиміляцію. Ну, тобто це заради того, щоб один бал отримати. З української мови також там було таке цікаве завдання, пов'язане з двокрапкою. Взагалі мене вразило те, як мислять деякі діти. Там були просто квадратні дужечки. І що пропущено, яке слово пропущено в тексті? В квадратних дужечках три крапочки. Тобто треба було вставити логічно в речення якесь слово. А сам текст був про розділові знаки. І потрібно було вставити, що хтось там, якийсь персонаж загубив двокрапку і більше нікому нічого не міг пояснювати, треба було пригадати безсполучникове речення і догадатися, що йдеться саме про те, що пояснення в безсполучниковому реченні – це двокрапочка. А деякі діти сказали, ну це ж дужки квадратні, то я обвів дужки. Вперше цього року з'явилася картинка в тексті, коли читати текст, треба було подивитися на картинку. І дуже багато учнів заплуталися, бо вони не звикли, що треба шукати на картинці, а не в тексті. Ставте ваші питання в коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі!